Суми. Суми є на зв'язку? Так, є. Слава Україні, Суми! Героям слава! Ну, яка у вас ситуація? У нас така перекличка зараз виходить між містами України. Як Суми? Суми тримаються, Суми повністю. Місто, обласний центр налагодило життєдіяльність після бомбардування, після артилерійських обстрілів градами. Сумщина оговтується після двох днів, навіть трьох днів активного бомбардування, артобстрілів. У нас і надалі відсутнє теплопостачання, і воно вже не з'явиться в місті Ахтирка. Більше ніж 40 тисяч людей залишилось без централізованого опалення, повністю зруйнована Ахтирська ТЕЦ. Є перебої з електроенергією, були обстріли Краснопілля, є постраждалі, знищені будинки, в тому числі в Краснопіллі, Велика Писарівка, це прикордонні населені пункти, які знаходяться близько до Російської Федерації. Було бомбардування Лебедина, підстанції, ворог бив чітко по критичній інфраструктурі. Вчора було знищено продуктову базу в Ахтирці і склад з будівельними матеріалами. І ми розуміємо, що просто ворог робить все для того, щоб зробити неможливим життя на території Сумської області. Центральна південна частина області постраждали найбільше. Місто Тростянець знаходиться під окупацією. Є проблеми з доставкою їжі, ліків. Відсутній, практично відсутній мобільний зв'язок, перебої з електроенергією. Місто Суми, третина залишилась без опалення, без централізованого опалення, бо вчора було пряме потрапляння бомби в котельню північного промвузла. Знищена 40-ва підстанція під Сумами, підстанція Суми, яка належить Укренерго, це магістральні електромережі. І в місті Суми так само не всюди є електроенергія, опалення, вода, гаряча вода. Тому ускладнена життєдіяльність, але місто потроху оговтується, ходить громадський транспорт, працюють деякі аптеки, працюють магазини, чистився сніг, і місто повертається до такого більш-менш нормального ритму. Скажіть, може потрібно конкретно якісь медикаменти, яких не вистачає в аптеках Сум? Яка потрібна гуманітарна допомога в Суми? Гуманітарна допомога, в першу чергу, це ліки для людей з... Це інсулін, це ліки для людей з серцево-судинними захворюваннями, це перев'язочний матеріал, це все, що необхідно для проведення оперативних втручань. Це памперси, це така елементарна побутова хімія для лікарень, дезасоби. Ну, звичайно, найбільше це весь перелік ліків і все, що необхідно кровоспинне для проведення операцій, шовний матеріал і так далі, так далі. Багато поранених, багато постраждалих там, умовно кажучи, існує безлімітна потреба в цьому. Так само для лежачих хворих необхідні спеціальні простирадла і дитяче харчування для новонароджених, суміші і так далі, так далі. В принципі, все, що необхідно, ми провели перший гуманітарний вантаж, перші 6 фур зайшли в Суми, але це було дуже ризиковано, необхідно було чекати, поки пройдуть колони з бронетехнікою російською, і це була така, можна вже сьогодні говорити, що спецоперація по завезенню гуманітарної допомоги в Суми. Ми майже добу вели автомобілі до Сум з Полтавської області. Суми, тримайтеся, болить серце у Львові за ваше місто, за наше місто. Разом переможемо, разом відбудуємо міста і тримайтеся. Я дякую всім львів'янам, я дякую всім, хто допомагає, збирає гуманітарну допомогу, відправляють, навіть формуються і на Волині, формуються потяги для того, щоб
відправляти гуманітарну допомогу на Сумщину. І ми вдячні сьогодні всьому світу, всій Європі, всій Україні за ту підтримку, яку ви надаєте. А ми, в свою чергу, тримаємо ворога, щоб він не просувався далі вглиб України. Тримаємося разом, одне одного підтримуємо, тримаємося, бо Україна в нас одна. Дякуємо, що знайшли час до нас вімкнутися в ефір. Дмитро Живецький, голова Сумської обласної військової адміністрації, був з нами на скайп-зв'язку.